Любов Холод вже 29 років продає в Тернополі кошики з лози ручної роботи. Жінка живе в селі Іза на Закарпатті. Каже, лозоплетінням займаються майже всі жителі її села. Садиш, обробляєш, стараєшся, обкопуєш, потім вже вирощуєш лозу. Коли вона вже виросла, треба її зрізати осінню, коли достигла. Потім ми кип'ятимо в великих котлах при високій температурі, вимочуємо, чистимо, сушимо, розділяємо до треба на три частини, на чотири. Ну, потім зимою починається процес плетіння вже. Любов розповідає, намагаються тримати ціни на рівні попередніх років. Може бути, що десь 50 гривень дорожче, бо і затрати наші дорожчі. А так стараємось утримуватися, щоб люди могли купити. На тернопільському ринку можна знайти великодні кошики за ціною від 150 до 1000 гривень. Продавці розповідають, ціна залежить від розміру виробу. Найдешевші – маленькі дитячі кошики. Вибілені кошики продають дорожче. Деякі кошики мають всередині металевий каркас, вони також коштують більше. Ціни на м'ясо та ковбаси зросли порівняно з минулим роком. Про це розповіла продавчиня Катерина Стецюк. Не на дуже багато виросла ціна, але трошки виросла. Зараз ціни не піднімаються. Зараз ціни такі, як були вже давним-давно, але після минулого року трошки виросли. Зараз ще не беруть, бо то ще за швидко. Пасха наша аж 5 травня, то ще, ого-го, то ще часу багато є. Але так по чуть-чуть беруть, але ще не на свята. Наплив почнеться так за 2 тижні, будуть передавати за кордон, тому що за кордоном наші церкви святкують також 5 травня. Ну і вже на останній тижні то вже почнуть брати собі. Отак, аж останній тиждень, то вже після 1 числа. Полядвицю на ринку можна купити за ціною від 359 до 370 гривень за кілограм. Шинку продають від 339 до 349 гривень. Від 280 до 299 гривень коштує кілограм бочка. Домашні ковбаси різних видів можна купити за ціною від 250 до 330 гривень. Пасхальні свічки продають ціною від 10 до 200 гривень, залежно від форми і розміру. Марія Твардовська торгує свічками, які виготовляє сама. Розповідає, займається цим вже 6 років. Каже, найбільше їх купують в останній тиждень перед Великоднем. Для кошика, хто любить такі якісь вищі свічки чи такі довгі, це натуральні, дуже натуральної вошини свічки і такі медові. Вони йдуть з ароматом, відразу природні. Маємо такі свічечки у вигляді яєчок таких. Вони такі розмальовані, гарні. Різні кольори, будуть ще різні кольори, це тільки початок. Є яєчка в таких гіпсових кашко, це самий ходовий варіант. Отакі свічечки «Христос воскрес», це я вже десь 3 роки як тому, просто я сама придумала, як їх розробити. І вони також мають дуже великий попит, дуже багато хочуть саме отакі «Христос воскрес». Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.